У Маріуполі спалахнув автобус. У ньому були пасажири, робочі місцевого підприємства. Кермувальника госпіталізували. Лікарі діагностували у нього забій хребта та закриту черепно-мозкову травму. Крім того, через сильний стрес, за словами медиків, у водія сильно підскочив тиск. У прес-службі підприємства, в якому працюють пасажири автобуса, місцевому виданню розповіли, що спільно із компанією перевізника з'ясовуватимуть, чому сталася аварія. После первой смены автобус выехал за территорию предприятия и совершил столкновение с железобетонной опорой. В автобусе находились сотрудники цеха холодной прокатки. В причинах ДТП будут разбираться в установленном порядке. За словами очевидців, автобуса були негаразди із гальмами, і кермувальник один раз зупинявся, аби перевірити, у чому проблема. Але за деякий час водій вирішив, що зможе доїхати до пункту призначення, однак на спуску гальма повністю відмовили. ДТП произошло по улице Новосибирская. По предварительной информации, автобус с пассажирами ехал со стороны завода, да? Ну, со стороны поселка Мирного. Со стороны поселка Мирного. Получается, подсосал водитель, у него отказали тормоза, и он свернул влево. Зацепил столб и выехал за пределы проезжей части. Автобус почало заносити, він вилетів на трамвайні колії і на швидкості зніс стовп. Він загорівся, виходить, очевидці почали тушити, приїхала пожежна, скоро по стосов ніхто не пострадав. Так, кого забрали, говориш, скоро? Ну, водителя забрали, ну, у нього там зі спиною проблеми. Але за деякий час одній пасажирці все ж знадобилася допомога медиків. Вона сильно перенервувала і їй стало зле. Наразі слідчі з'ясовують усі обставини цієї ДТП, встановлюють, чи дійсно в автобусі були несправні гальма та чому перевізник випустив бус на маршрут. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події в Україні дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.